15 травня відкривається туристичний сезон на Шацьких озерах. На набережній у селі Світязь кипить робота. Встановили освітлення, водовідведення, облаштували паркувальні зони. Окрім того, розробили веломаршрут протяжністю 30 кілометрів. Проблему із недозволеною торгівлею вирішили, і тепер кожен підприємець працює на умовах, узгоджених із Шацьким національним природним парком, розповідає його директорка. Вони зобов'язані подбати про благоустрій, вивезти по декілька машин землі з набережної та прибрати сміття. Ми залучили бізнес, який вклав кошти, і сьогодні це вигідно і для парку, так як вони сплачують кошти на рахунок, так і для людей та відпочиваючих, які сюди приїжджають, адже підприємці облаштовують пляжі. Марія Хрестецька вважає, це гарний приклад співпраці державної установи з бізнесом. У цьому сезоні продовжить роботу, розпочату торік, каже Марія Хрестецька. Раніше на набережній встановили перевдягальні, лавки, парасолі, дерев'яні доріжки, а нині взялися за необлаштовані території. Як ми бачимо, на сьогодні пляжі доводяться до кінця, трава вже піднялася, траву вже стригли, зводяться тимчасові споруди, в яких будуть кафе там, чи інші якісь громадські заклади для обслуговування відпочиваючих. По набережній майже все зроблено, каналізація пройде і вона закладеться, це буквально пару тижнів роботи. Голова Світязької сільської ради каже, набережна змінюється на очах, а роботи з каналізування села тривають швидкими темпами. Ми дуже вдячні владі, бо якби на рівень обласної влади, на рівень районної влади не допомога народного депутата по нашому Ковальському округу Степана Петровича Івахіва, то ми б не, я думаю, ми б таких можливостей не мали. На Шацькі озера приїжджають не лише українські туристи, але й іноземні. І вже цього року вони побачать сучасну набережну. А ще тут планують побудувати готель на 1000 місць для цілорічного відпочинку азербайджанців, розповів голова облдержадміністрації. Із цього приводу представники торгово-промислової палати Азербайджану зустрілися з владою.